Окупований росіянами Сєвєродонецьк не знає спокою. Стерте з лиця землі місто рашисти добивають, напевно, відчуваючи, що вони тут ненадовго. Інакше навіщо окупанти розбомбили Сєвєродонецьку ТЕЦ? Із Сєвєродонецька окупанти гатять не лише по сусідньому Лисичанську, але й по Сіверському Дінцю. Причому обстрілюють обидва береги з типової річки. Ворог наступає на Лисичанську з усіх сторін. В основному наступ ведеться на Верхню Кам'янку, Золотарівку та Спірне. Також ворог посилив тиск зі сторони Привілля. Рашисти хаотично обстрілюють Лисичанськ з різних боків. Через це в'їзд-виїзд населений пункт ускладнений. До того ж, всі дороги засипані осколками. Тільки збираємося йти по воду, вони починають стріляти. І от там, де от гаражі, там, де ми проходимо, от там туди і б'ють. От вчора парні пішли, хорошо встиг, що пригнувся. І от прилетіло осколок, отак от в дерево врізався. Знайти в Лисичанську неушкоджену будівлю нереально. Якщо щось ще не зруйноване, то посічене осколками. Росіяни, дотримуючись своєї повзучої тактики, руйнують Лисичанськ вщент. Від ворожих обстрілів місто постійно палає. Житловий фонд має значні руйнування. В одному з підвалів після переборкання пожежі знайдено тіло загиблої жінки. Будівля поліції повністю знищена. Орки штурмують Лисичанський нафтопереробний завод, його закидують авіабомбами. Треба ховатися. Траса Лисичанськ-Бахмут також під постійними обстрілами окупантів. Тим не менше, гуманітарні вантажі завозять. Місто має запаси харчів, засобів для очищення води та ліків. Дай Бог здоров'я і життя всім. Дякую. Тиха евакуація з Лисичанська можлива, але виїжджають одиниці. У місті залишається ще близько 15 тисяч жителів. Друзі, саме так починаються обстрільні ночі в Слов'янську. Уночі ворог завдав ракетних ударів по таких стратегічних об'єктах Слов'янська, як дачний масив та гаражний кооператив. Виникла пожежа. Згодом росіяни вгатили в церкву Московського патріархату та автостоянку. Два вибухи касетних зарядів, вулиця генерала Батюка, вулиця Вільна, 6 поранених. Через постійні обстріли Слов'янська в місті проблеми з газом та водою, світло є. Це у вас саморобна пристрій для води, правильно, чи як? Це адміністрація міста. По деяким домам поставили, щоб народу не ходити на водокачку. Окупанти обстрілюють населені пункти Донеччини зі стрілецької зброї, артилерії, градів та авіабомбами. Чергові руйнування в Авдіївці, Часовому Яру, Первомайську. Область залишається без газу і частково без води й електроенергії. 129 населених пунктів Донеччини залишаються без електрики. Досі не відновлено водопостачання до Дружківки, Костянтинівки і частково Слов'янська. Відновлювальні роботи по воді й електриці ведуться там, де це можливо, з міркувань безпеки. Відновлення газопостачання наразі неможливе. Орки знову атакували фронтову Красногорівку. Снаряди окупантів приземлилися неподалік цієї жінки. Їй посікло все тіло. У неї осколкові поранення всіх кінцівок та грудної клітини. Ручки підніміть, Руся. Поїхали, поїхали. Руку ранили. Ногу. Їдемо, їдемо. Вася, пригай. Їдемо. Швидка допомога у фронтові міста не їздить, тож її функції взяли на себе військові. Завдяки їм жінку вдалося врятувати. Одну секундочку, зараз вас уколять. Одну секундочку, доктор вже йде. Павлівка, перше село на півдні Донецької області, звільнене від окупантів. Після зачистки військовими туди рушає поліція та гуманітарні вантажі. Куди я поїду? У мене 8 чоловік у погрібі живе. Туди їх привезли, ви ж розумієш. Росіяни стояли тут? Стояли, звісно, тільки де вони? Ми ж не виходили. Тут же ж вон подивіться, що далеко виходить нічого. Місцеві розказують, що окупанти практично не спілкувалися з селянами. Воювали з худобою, вщент рознесли корівник. Щойно вступили у бій з нашою армією, кинулися навтюки. Можна побачити машини окупаційних сил з російською формою, які були знищені просто тут, посеред українського населеного пункту.
Штурм на Бахмутському та Слов'янському напрямках наші захисники відбили. У Лисичанську і надалі буде непросто утримувати позиції в районі нафтопереробного заводу, бо ворог продовжує тиснути. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».